Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні вкотре в актуальному інтерв'ю мова піде про зміну в пенсійному законодавстві. Тож про збільшення розміру пенсійних виплат та про інше розповість начальник управління пенсійного фонду в місті Калуші та Калузькому районі Ігор Кучма. Шановні краяни, згідно Державного бюджету України на 2013 рік, у грудні місяці, це вже другий раз, пенсійний фонд проводить масовий перерахунок пенсій в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму, який на сьогодні становить 949 гривень. Отже, всі пенсіонери, які отримували мінімальний розмір пенсії, на сьогодні їх розмір пенсії вже з грудня місяця збільшується на 55 гривень. Це не говорить, що всім збільшиться розмір пенсії. Зрозуміло, що добавки будуть залежати від попереднього розміру пенсії, але ті всі виплати, які були пов'язані з мінімальним прожитковим рівнем, вони, зрозуміло, всі збільшуються. На сьогодні додаткова потреба для того, щоб пенсійний фонд виплатив новий розмір пенсії, є потреба в 53, загальна сума 53,5 мільйони гривень, а додаткова потреба 1 мільйон 600 тисяч гривень. Так що новий перерахунок вже проведений з 4 грудня, вже виплачується новий розмір пенсії, який буде виплачуватися до 25 грудня. Середній розмір пенсії приблизно збільшився на 40 гривень і сьогодні становить 1372 гривні. Приблизно 92% з загальної кількості наших пенсіонерів підлягає до масового перерахунку пенсій. На сьогодні є певна затримка в виплаті пенсій, десь приблизно 1-2 дні, але згідно нормативно-правової бази виплата проводиться з 4 по 25 число. Я більш ніж певний, що виплата буде проведена в цих датах, до цих дат вчасно. Також хочу додатково інформувати вас про те, що на сьогодні, на превеликий жаль, є заборгованість до пенсійного фонду. Відомо, що адміністрування єдиного соціального внеску на сьогодні здійснює новостворене міністерство в особі колишньої податкової служби, але на сьогодні заборгованість по страхових внесках, заборгованість по єдиному соціальному внеску до 1 жовтня, а також, що найголовніше, це відшкодування пільгових пенсій, воно ще лягає на плечі пенсійного фонду. Дуже багато зараз людей звертається за призначенням пенсії. Я хочу вкотре нагадати про те, що змінений мінімальний страховий стаж, але є такі нюанси, як, наприклад, отримання пенсії по інвалідності. Людина, яка має довідку МСЕКу і яка впевнена в тому, що їй буде призначена пенсія по інвалідності, на жаль, деколи виходить зовсім не так, по тій причині, що не вистачає страхового стажу для призначення власне цієї пенсії. І тому я вкотре звертаюся як до підприємців, так і до найманих працівників, розуміючи те, що на сьогодні немає конкурентного поля на ринку праці, але водночас на всіх комісіях, чи при райдержадміністрації, чи при міськвиконкомі, ми говоримо про те, щоб заробітні плати виплачувалися вчасно і не в конвертах, зрозуміло. Тому що це в кінцевому результаті буде впливати на розмір пенсії. Особливо турбує ця заборгованість, яка на сьогодні є по відшкодуванню пільгових пенсій. Адже в нас такі великі підприємства, як «Оріана», яка сьогодні знаходиться в процедурі банкрутства, «Калійний завод», який не веде економічно неактивне підприємство, кожен місяць до відшкодування приблизно лягає сума 1,5 мільйона гривень. І ця сума щомісячно, зрозуміло, збільшується. Тут пенсійний фонд на сьогодні не бачить вирішення цієї проблеми по тій причині, що це все пов'язано з нашим гігантом колишнім «Оріаною» і з банкрутством цього підприємства. І тому
На сьогодні ця вся заборгованість не відшкодовується по цьому підприємству. Також є ряд підприємств, які не відшкодовують в силу того, що не ведуть діяльність або не ведуть економічну діяльність в повному обсязі. Це особливо контора глибокого буріння. Деякі підприємства, які економічно неактивні, де, скажімо, немає сьогодні найманих працівників, тут Пенсійний фонд ставить питання щодо ініціювання банкрутства даних підприємств для того, щоб можна було ліквідувати дану заборгованість. Багато проблем пов'язано з тим, що сьогодні роботодавці виплачують найманим працівникам заробітну плату менше мінімального розміру. Ця динаміка прослідковується, на превеликий жаль, стабільно, і висока питома вага на рівні області по Калушу і по Калузькому району. Тому я також звертаюся щодо легалізації заробітної плати, тому що висока заробітна плата сьогодні забезпечена старість завтра. Про це нам треба всім пам'ятати. Ігор Хрестович, я вам дякую за таку детальну інформацію, а нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре.